Як і у кожного рівнянина, робочий день мотопатрульних розпочинається з хвилини мовчання. Двоє інспекторів на двоколісних перекривають рух транспорту, все місто зупиняється. Четвертого липня, понад місяць тому, розпочався перший сезон мотопатруля у Рівному. Кожного дня екіпаж з трьох поліцейських відправляється патрулювати місто. Ну, за місяць часу працювали понад 80 викликів, склали понад 100 матеріалів в сфері безпеки дорожнього руху, перевірили понад 250 транспортних засобів та понад 300 осіб. Патрульні на мотоциклах мобільніші та швидші. На двоколісному транспорті інспектори можуть легко пересуватися через затори, що робить їх роботу ефективнішою під час оформлення ДТП або ж затримання правопорушника. Звичайні обов'язки, так як і в автоекіпажа, але є конкретні виклики, на які ми реагуємо. Тобто це в основному це лише порушення правил дорожнього руху, де дорожньо-транспортні пригоди механічні та за участю потерпілих. Увесь склад мотопатрульних має посвідчення водія відповідної категорії, а також проходив навчання у Полтаві. Навчання проходили в Полтаві, 2 тижні перебували. Там проходили мотоджимхану, трек, місто, автодорогу. Привчитися було не тяжко, саме в Полтаві показали, як треба правильно керувати транспортним засобом, бо як було в автошколі, це зовсім різне. Окрім Рівного, мотопатруль працює у Миколаєві, Києві, Одесі та Львові. У наступному році склад мотопатрульної поліції у нашому обласному центрі планують розширити. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.